Сьогодні для підтримки здорового морального і бойового духу наших героїв концертну програму підготував академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України. Дорогі жителі славного Маріуполя! Я прошу, щоб ми особливими оплесками привітали наших славних захисників. Це представники Збройних сил, інших військових формувань, а особливо славних гвардійців. Давайте їх оплесками привітаємо! Воїни країни, згуртуємося, браття! Гордість і надія, України ми сини! Не будемо байдужі, розбраття і багаття, ганьби і тої чорної гарячої війни. Традиції століть і заповідь нащадка, свободу і майбутнє країну боронить. Життя нам не зламати, нам бойовим порядком, дітей і рідну неньку потрібно захистить. Армія з народом, з народом України, гвардія з народом, присягають сільська. Армія з народом моєї батьківщини, гвардія святого і сім'я захисника. У кожному народу дав волю і свободу, у кожного народу є своя свята земля. А в нашому народу немає переводу, бо за косацьку роду плечо плечки і я. Ми розгорнемо право і станемо на строю. За честь і за державу обов'язок служить. Нам не потрібно слави, хай мир панує з нами, а Бог оберігає всіх нас благословить. Армія з народом, з народом України, гвардія з народом, присягаю сільська. Армія з народом моєї батьківщини, гвардія – це доля і сім'я захисника. Гвардія з народом України, гвардія з народом!
артисти академічного ансамблю пісні танцю Національної гвардії України. Сьогодні, дорогі друзі, для вас –